В Національному університеті Острозька академія знову звучить класична музика. Сьогодні студенти та викладачі університету мають змогу слухати музикантів із Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. У концертній програмі поєдналися партії ніжного фортепіано у виконанні заслуженої артистки України Наталії Пелих та експресивна гра асистента-стажиста, лауреата всеукраїнського конкурсу віолончелістів Оксани Литвиненко. Аудиторія з перших нот поринула в магічну атмосферу музики. У залі панувала цілковита тиша, та лише чарівні звуки інструментів створювали нерозривний контакт між виконавцями та слухачами. Піаністка Наталія Пелих розповідає, що виступати в Острозькій академії надзвичайно приємно, адже тут дуже вдячна публіка. Знаєте, особливий цей концерт для мене, для нас, фактично, зі столісткою, особливий, тому що ця аура, котра панує в цьому місті, абсолютно нас причарувала, заворожила і, кажу про себе, свої відчуття. У мене таке враження, що очистила внутрішньо. Щось тут таке, ну, дуже особливе в цьому місті є. Музиканти представили для публіки найскладніші твори віолончельної музики – це сонати Луїджі Боккеріні, П'єтро Локателі та Франца Шуберта. А музика – це для мене, мабуть, це моє життя. Це та сфера, в якій я можу, якби, показати свою душу, якось відкритися. Разом із музикантами завітав і творчий керівник солістки Оксани Литвиненко, відомий композитор, віолончеліст та заслужений діяч мистецтв України Юрій Ланюк. Концерт завершився гучними оплесками та вигуками «Браво», що свідчили про неймовірну мистецьку насолоду від музики. Музиканти дякували за овації та пообіцяли приїхати до Острозької академії знову, вже з оновленою програмою. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.